Привіт всім ще раз, я Тарас Топор. Нас стало більше і це чудово. Як вам виступ наших друзів із Польщі гурту «Хемія»? Я вам скажу, що вони спітнілі, задоволені повернулися в гримерку. Це значить, що Україна зустрічає тепло і дружньо, правда? Ми спеціально показуємо відео з нашою історією, щоб всі ви поринули в атмосферу того, як антитіла йшли свій творчий шлях. Йшли поруч з вами, з вірою, з любов'ю до всіх і з своєю певною місією. І сьогодні протягом концерту ми ще будемо з вами про це говорити. А зараз я хочу представити ще одного нашого друга, непересічного артиста. Талановитого, самобутнього, самостійного, який часто йде проти шерсті, але має свій характер, свій шарм і дуже великий талант. Отже, Львів, зустрічай на цій сцені виконавець Меловін!